Одесі загрожує прорив Хаджибейської дамби. Це може трапитися будь-якої миті. Хаджибейська гребля, що ледь витримала стихію минулого тижня, нині в аварійному стані. Її не ремонтували з часів будівництва. Але якщо дамбу прорве, пів Одеси може опинитися під водою. Чому захисна споруда в аварійному стані та скільки грошей потрібно на її реконструкцію? Далі в сюжеті. Дамба завдовжки 7 кілометрів відокремлює Хаджибейський лиман від Одеси. Захисну споруду збудували 90 років тому, аби захистити від підтоплень житловий район Пересип. І з того часу важливий об'єкт жодного разу не ремонтували, лише зміцнювали будівельним сміттям. Земляна дамба, яка всього лише укріплялась бетонними остатками, це остатки при розборі зданий бетонних, тобто це, грубо говоря, просто мусор. В лиман спрямовані стічні труби станції біологічного очищення води. І коли в Одесі дощить, міст з Левостоків потрапляє саме туди. Тиждень тому місто опинилося на межі катастрофи, бо рівень води піднявся до критичної позначки. Дамба дивом витримала такий тиск. Треба ще учитувати те, що за час збросу обратних вод в Хаджибеївський лиман, в лимані накопилось дуже велике кількість токсичних хілів. І в випадку техногенної катастрофи, слідом за цим ще й послідує екологічна катастрофа. 5 років тому дамбу взялися ремонтувати, але через корупційний скандал роботи припинили. У міськраді порахували, на реконструкцію Хаджибейської дамби потрібно щонайменше 43 мільйони гривень. Прийнято рішення не спрямувати запит на комісію національної безпеки та навіть на прем'єр-міністра з питанням фінансування робіт, пов'язаних з реконструкцією Хаджибеївської дамби. Житловий мікрорайон Пересип, який дамба захищає від лиману, вже майже тиждень у воді. І це лише наслідки великої зливи. Місцеві наповну відчули, на що здатна водна стихія. Екоактивісти кажуть, якби людей не захистила дамба, це могло б закінчитися людськими жертвами. Із бокової техніки тільки одна газова плита залишилась більш-менш ще функціонуюча. 6-ту добу Петро ночує у сусідів та намагається врятувати хоч якесь своє майно. Я попросився до сусідів на другий етаж, вони мені там на полу поселили. Я спускаюсь, кожен раз подивитися, вода йшла чи ні. І от кожен раз у мене на серці такий камінь. У підтопленому Пересипі склали списки з постраждалими жителями. Їм пообіцяли виплатити компенсацію. Та поки постраждалі сушать вціліле майно і з острахом чекають нових злив. Євген Репенько, Анастасія Кожушко, Факти, ICTV.